Доброго здоров'я добрим людям. Сьогодні я покажу, як писати цікаві звучки безпосередньо в звукову дорожку Kdenlive. Звісно, все залежить від можливостей відеоредактора підхопити звуковий потік. Щодо мого конкретного випадку, це вдалося зробити тільки через Pulse. Тому більша частина інформації буде про налаштування Alsa та Pulse. Починаємо. Надзвичайно дивно, але в коробці Ubuntu Studio відсутній Pulse Mixer. А штатний регулятор звуку в плазмі, м'яко кажучи, так собі. Тому Pulse Mixer доводиться поставити додатково. Спочатку я покажу налаштування Alsa Mixer. Режим мікрофону я поставив Follow Capture. Ну і активізував все, що можна. Як хто не знає, активація каналу – 2 активних нолика внизу бігунка. Як ми бачимо, на Pulse Mixer справа, знизу у нас активна звукова карта, а на монітор у першому рядку звук не поступає. Для добування ефектів ми будемо використовувати Carla і в налаштуваннях Pulse Mixer поставимо напроти неї запис з монітору. Переходимо до налаштування Kdenlive. Лишаємо захват аудіо на вкладці захвату дефолтним. Власне, єдине налаштування, яке вказує на Pulse, буде в Carla. Ще один істотний момент, щоб Carla була в режимі Patch-Bay. Це означає, що за зв'язки кожного інструменту можна виставляти окремо. З інструментів з непоганими шумами, або, як вони ще називаються, SFX, я вибрав Helm, Surge і Подольський. Всі ці редактори містять гарні секвенції та шуми. Ну і для демонстрації роботи з мікрофоном закинув плагін Delay. Як бачите, кожен інструмент треба причепити до аудіовиходу. І тут у нас одразу трапляється алярм. Пам'ятайте, що в Pulse Mixer ми виставили запис з монітору. Виходить, що звук синтезатора попадає на монітор, звідки його підхоплює аудіовхід, і замість звуку з мікрофону ми маємо такий бедлам. Тому ділей під час роботи з інструментами треба відключити. Далі все йде по плану. Переходимо на вкладку аудіомікшера в Kdenlive. Активуємо біле коло, і у нас стає червоною шапка звукової доріжки. Як бачимо, звук з Carla нормально підхоплюється відеоредактором.
Єдине, що під час запису ми не побачимо іконки на самій звуковій доріжці. Воно з'явиться, коли ми ще раз натиснемо на біле коло і припинимо запис. Дивимося на результат запису. До речі, зверніть увагу на номер капчі в превентиві. Це стільки разів довелося експериментувати. Шумами ми розібралися. Перемикаємо режим запису у Pulse Mixer з монітора на звукову карту. Додаємо рівень сигналу мікрофону. Хто дивився моє відео, як убити шум, знає, як це робиться. Для тих, хто не дивився, от підказка. Мені ж воно не треба, тому я модуль і не підвантажував. А тепер ми можемо записати мікрофончик. Давайте ми це зробимо на іншу доріжку. От тепер ми запишемо мікрофон. От тепер ми запишемо мікрофон. Тут лише зверніть увагу, що відеоредактор пише звук безпосередньо з мікрофону, а не з монітору. Тому ми не чуємо ніяких ділеїв у вухах. А в режимі монітору взагалі цей модуль у Карла відключимо від аудіовиходу, бо тільки тріщить, а толку нема. Це не наводка через динамік, під час запису звук ішов через навушники. У другій частині я покажу можливості шумових інструментів. Хочеться ще раз нагадати, що кожен може потицькати мишкою у клавіатуру. Музикантом бути не треба. Почнемо з Hell. Шукаємо групу SFX і перебираємо паттерни. Щоб побачити клавіатуру, треба перейти в Карла на вкладку Patch Bay. Далі Search. Ліва кнопка мишки на списку патчі викликає групу, права кнопка – це список в групі. До Search можна скачати досить багато додаткових звуків, це його перевага. До речі, не обов'язково лазити в тіку Карла для активації вікна інструменту. 2 кліки на Patch Bay роблять те ж саме. І наостанок творіння правильних німців Подольський. Вся їх лінійка містить favorites. Тому дуже просто попередньо вибрати в списку те, що треба, аж в 6 груп favorites, щоб потім не шукати.
Сподіваюся, сьогодні я вас не дуже залякав. Так що до нових зустрічей.